До фестивалю «Мельпоме» на Таврії долучився театр «Корифеїв» у Кропивницькому. Традиційно 24 роки поспіль фестиваль проходив у Херсоні. Втім, через тимчасову окупацію міста театральне дійство проходить дистанційно у різних містах України. Актори обласного академічного театру у рамках фестивалю показали виставу «Вічний закон материнства» за п'єсою Володимира Винниченка. У такий спосіб митці долучилися до театрального спротиву проти російської агресії та підтримали колег з Херсонщини. Надзвичайно важлива місія – сказати, що Україна, Херсон – це одне ціле і не може бути інакше. Виходячи сьогодні на майданчик, ми відчуваємо надзвичайну відповідальність, бо по суті ми повинні витримати ту марку 24-річного фестивалю, який є дуже сильним і знову-таки надзвичайно цінним, і для нас є особливо приємним те, що ми сьогодні заслужили право сказати на весь світ, що Херсон – це Україна.